Вітаю на годиннику 7.30 ранку. І ми розпочинаємо інформаційний день четверга, 4 жовтня. У студії працює Анастасія Бахур. Сьогодні частина Сихівського району буде без води. Водопостачання призупинять з 9 до 20.00 на вулицях Стрийська, Боднарська, Дем'янська, Скорини, Гашика та Максимовича. Про це повідомляють у прес-службі Львівської міської ради. Водопостачання припинять через переключення новозбудованої ділянки водопроводу. А у Львові триває ремонт тепломереж. Замінюють трубопровід на вулицях Кость Анатольського, Шевченка, Солодовій та Стрийській. За словами директора міського департаменту житлового господарства Ірини Маруняк, Львів готовий до холодів і опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Більше про підготовку до опалювального сезону – далі у сюжеті. Павло Мирості живе у будинку на вулиці Кость Анатольського. Розповідає, що за останні роки траплялись прориви труб, і його будинок залишався без тепла. Прошлого року, при початку опалювального сезону, пару разів то рвало, розумієте? Ну, наверху не вискакувало, але текло, розумієте? Ну, хлопці оперативно зробили, і можна було витерпіти. Зараз триває ремонт мереж, якими постачає тепло для 70% споживачів Сихівського району. Загалом у місті є 340 кілометрів тепломереж, замінили 134. 60 з лишнім відсотків ще не поміняні. Основні пориви по Сихову були тут. Чому? Тому що на Сихівському районі вже практично всі магістралі замінені. Ми робили роботи і самі, і по кредиту ЄБРР виконували підрядники. Але пориви можуть бути в будь-якому місті. Ми в першу чергу звертаємо увагу на магістральні мережі. Розпочати опалювальний сезон можуть лише тоді, коли три дні середня температура повітря нижче 8 градусів, каже директорка департаменту житлового господарства Ірина Маруняк. Якщо говорити про стан готовності ТЕЦ, наших ЦТП, болярних, котелень, то вони готові до зими. Зараз ще завершуються роботи ремонтні на Шевченка 42, на Солодовій 6 і також по трьох ЦТП на вулиці Стрийській. Плануємо десь впродовж до кінця цього тижня роботи будуть завершені. На заміну цієї тепломережі витратили 7,5 мільйони гривень. Завершити роботи планують до наступного тижня. Іван Кадосько, Володимир Стадник. Новини. Львівська обласна державна адміністрація підписала меморандум про співпрацю з Староконстантинівською міською радою Хмельницької області щодо захоронення твердих побутових відходів зі Львова. Про таке рішення повідомили у прес-службі адміністрації. Меморандум підписали напередодні 3 жовтня. За словами директора обласного департаменту розвитку та експлуатації житлового комунального господарства Назарія Романчука, така співпраця дає змогу вивозити значний обсяг сміття з міста. Меморандум про співпрацю діятиме до червня 2019. Року. А Львівщина отримала більшість нових підручників для 1, 5 та 10 класів. Найменше книжок наразі отримали учні 10 класів. За словами директора департаменту освіти і науки Любомира Манзій, книги почали надходити ще у липні. На сьогодні найбільше забезпечені підручниками учні 1 класів. Ми отримали практично всі підручники для 5 класу, окрім предмету «Вступ до історії». І ще ми не отримали невелику кількість підручників з різних іноземних мов від видавництва «Генеза». Підручники для 10 класу теж почали надходити до області. Частково ми маємо підручники з математики, географії, фізики, хімії, української та зарубіжної літератури. Вчителі обирали різні підручники і різні видавництва забезпечують ці підручники. Є такі, які вже доставлені на 100% тиражі, і є такі, які доставлені на 80%. Сьогодні всі підручники викладені в електронному вигляді, також в електронній бібліотеці. Їх можна знайти на сайті Міністерства освіти і науки, їх можна закачати в електронні книжки. У п'ятницю та суботу гандбольна галичанка приймає у Львові київський «Спартак». Домашні матчі відбудуться у межах другого туру чемпіонату України жіночої гандбольної суперліги. Гра відбудеться у спорткомплексі Львівського національного університету імені Івана Франка, інформують у прес-службі Львівської міської ради. Нагадаю, що зі старту чемпіонату турніру таблицю очолив чинний чемпіон України – львівська галичанка. І це всі новини на цей час. Більше слухайте вже о 8:00, а далі продовжуйте прокидатися з програмою «Доброго ранку».